Так, Жуля, утро починається з чого в тебе? Із корму отакого. Да. Так що, люди добрі, вам я кажу велике спасибі, хто допомагає донати. Бо оцей корм іде просто, ну просто жах, дуже швидко уходить. Він не дешевий. Тому я дуже радий, що ви допомагаєте, я можу купити і корм там якийсь. Ну мені легше просто на карман, на свій трошки. Іди їж, іди. Я тебе не відкликаю, так. Да. Бачите, вона не сильно голодна, але вона любить той корм. Вона, їй він нравиться, вона буде його їсти. Зараз я тільки відійду, ось як наче в гараж заходить, і вона буде їсти. Де? Їсть, їсть. Все, ти мене вже уважила, молодець, іди кушай, іди кушай. Іди, іди, їж, все. Я пішов. Така собака. Хай нямає. Хто їй дасть їсти, як не я та не байдужі люди? Да. А скільки во дворах собак? Багато. І щось мені все время кажеться, що вони вічно голодні. Хоча ж во дворах їм дають їсти там нормально. Кожен раз хтось щось кидає. От. Ну, така ситуація. Бачите, навіть цей корм купити. Блін. Все воно потихеньку десь щось тягне гроші. І без вашої підтримки, ну блін, було б тяжко. Дуже тяжко було б. Я дуже вдячний тим людям, які не байдужі, і які дійсно помогли мені якоюсь копійчиною. Це дуже поважно. Ну, я вважаю таких людей, я ціню те, що ви робите. І я вам бажаю, що воно вам вернеться в десятикратному розмірі, повірте, добро завжди вертається. Ну, завжди вертається. Завжди десь щось в трудну минуту вам щось зверху поможе, не знаю. У мене воно так буває якось. Я не думав забудку купляти, якщо чесно. Навіть мись, як думаєте, ну ви що, в наше время, зараз віддати 3000 гривень чи з лишнім. Та ніколи в житті. Таня, видать, душа її любе. Каже, я сама за свої деньги куплю. Так в смислі за свої. Це ж все одно наш бюджет. Ну, а коли ви мені все-таки прислали більшу половину, думаю, ну ладно. Все-таки є небайдужі, вже ж докинуто ті там 1500-2000 гривень, бог з ним, та й буде добре. Хто там? Бачите, потихеньку їсть. Молодець. Вона любить цей корм. Я там різний купляю, ну в основному такий беру. Вона його хорошо їсть з індичкою. Ну опять-таки, ну що це, цього пакетика тут на три рази. Я отож днем з утра сипну, в обід сипну, поняли, і вечірком. Ну коли якото буває, підсипаю. Потрішку. Бо, понятно, можна вивернути його весь і що. Знаєте, я то як рибу кормлю, щоб завжди голодна була, плавала і радувала глаз. Та шутю. Я так не здіваюсь над собою, вона не голодна. Тут пацани приходять, дають їсти їй, то вона ж навіть не хоче їсти. На її обход тут з утра обходять, дають нямати небайдужі. Постоянні, кстати, люди, які самі від себе. Вони люблять дуже собак, і ото ходять, знають, що в нас тут є Жуля така, віддільно живе, бо там стая живе собак, на тій стороні стая, ну вони стайками живуть, а Жуля в нас одна, вона живе, одна, і в неї тут своя територія,
І ті другі собаки вже знають, що в неї це її територія. Тобто вона туди не заходить, а вони сюди. Якщо вони проходять там, вони йдуть тим краєм, обходять, обходять акуратненько. Тобто, ну тут така ситуація. Так, ну добре. Жуля вже й доїла, поки я тут газону побалакав. Буду йти працювати, в мене ж теж робота. Понеділок. Всім хорошого дня. Хорошого продуктивної неділі, так сказати. Ну, щоб у вас все склалося, все було добре і всі ваші плани вирішувалися мгновенно. Ну і заодно хочу нагадати, що в описанні буде для небайдужих людей, якщо є можливість, да? Буде карта Монобанк там і счет лицевий чи який там. Ну, оця карта Монобанк я підв'язав, не знаю. Получилось ще ні. PayPal для міжнародних переведень в іноземній валюті. Ну, там в доларах виставлено. Якщо хтось поможе, да, переведе якусь копійчину, буду дуже сильно вдячний. Заодно провірю, як воно працює. Ну, мені ніхто ще не пересилав на ці платіжні системи. Буде інтересно подивитися, як воно працює взагалі в цілому. Який вивод, що до чого. Було б інтересно це все діло провірити. І на благо пустити які кошти, які хтось пожертвує нам, моїй сім'ї, Жульки і так далі. Ну що ж. Не тримаю вас біля екранів просто так. Ідіть працюйте чи віддихайте. Саша пішов працювати. Всім хорошого дня і на зв'язку. З вами був Олександр і Жуля. Всім пока.